Географічну інформацію можна брати з різних джерел – довідників, енциклопедій, журналів, газет, космічних і аерофотознімків, результатів наукових експедицій. Для географії материків і океанів багатим джерелом знань можуть стати телепередачі про природу різних куточків нашої планети, населення та культуру країн світу. Я пам'ятаю, як в вашому віці дивився по телевізору програми «Клуб мандрівників» і «Підводна одіссея» команди Кусто. Сьогодні є інтернет, за допомогою якого можна дуже швидко знайти текстову інформацію, карти, відео. Особливими джерелами географічної інформації є атласи. Це збірники різних карт. Під час уроків ви будете звертатись до різних карт. Їх є багато видів. Щоб правильно використовувати карти як важливе джерело інформації, необхідно знати їх класифікацію. Серед карт материків і океанів розрізняють групи за масштабом, за просторовим охопленням, за змістом, за призначенням. За масштабом розрізняють великомасштабні, середньомасштабні і дрібномасштабні. За просторовим охопленням розрізняють карти світу та карти півкуль. На них земна поверхня зображена дуже узагальнено і схематично. Є карти окремих материків і океанів. На картах окремих частин материків, країн, областей, районів і океанів, морів, заток, земна поверхня зображена детальніше. За змістом карти бувають загальногеографічні і тематичні. Загальногеографічні карти зображують загальний вигляд земної поверхні. На них однаково докладно показані різні об'єкти – рельєф, річки, населені пункти, дороги. До таких належать топографічні карти та оглядові, тобто фізичні карти півкуль, материків, окремих країн. Тематичні карти, навпаки, присвячені якійсь одній темі. На них зображено один компонент природи, населення або господарства. Наприклад, об'єктом карти можуть бути температура повітря, ґрунти, рослинність. Решта елементів карти – міста, річки тощо є лише фоном і потрібні як орієнтири. Серед тематичних карт розрізняють карти явищ природи, це фізико-географічні, такі як геологічні, тектонічні, метеорологічні, кліматичні, карти ґрунтів, рослинності, тваринного світу. А ще є карти суспільних явищ, це економіко-географічні. Мова про політичні, адміністративні карти, карти населення, карти різних виробництв господарства тощо. Тепер про карти за призначенням, тобто спеціальні. Є карти навчальні для школярів, туристичні для тих, хто подорожує, технічні, серед яких навігаційні, будівельні, кадастрові. Вони призначені для певного кола людей і вирішення певних завдань. Наприклад, туристичні карти показують докладно маршрути подорожей, на них позначені небезпечні місця, майданчики, з яких відкриваються красиві панорами місцевості, а також готелі, кемпінги. Карти, якими зараз найчастіше користуються люди, це електронні карти. На них дані постійно оновлюються. Сервіс Google Карти, Google Maps, надає можливість оглянути увесь світ, переглядаючи тривимірне зображення земної поверхні. Користувач має можливість змінювати масштаб. Сервіс дає змогу прокласти маршрут від свого будинку до потрібного пункту громадським транспортом, автомобілем, велосипедом чи пішки. А ще можна навіть пройтись вулицями міст у тривимірній проекції. Отже, що важливо запам'ятати з цього параграфа? Перше.
За просторовим охопленням розрізняють карти світу та карти півкуль, окремих материків та океанів, частин материків і частин океанів. Друге. За змістом карти бувають загальногеографічні і тематичні. Третє. За призначенням є карти науково-довідкові, навчальні, туристичні, технічні та інші. Друзі, на цьому все. Це був другий параграф за 7 клас. Побачимось в наступних відосах.